Кожен з нас мріє про мирне небо та міцну родину. Подумки ми просимо здоров'я та сил для охоронців, які бережуть надію і віру в наших серцях. І як би важко їм не було, вони знають, що поруч ті, хто їх любить. Хай Святий Миколай принесе найбажаніший подарунок та зробить нашу мрію реальною. Перемоги нам всім! Віримо та безмежно дякуємо ЗСУ!